Олена Гордійчук прийшла на ультразвукове обстеження щитоподібної залози у відділення діагностики з Вягельської багатопрофільної лікарні. Жінка каже, що робить обстеження декілька разів на рік. Після того, як у січні 2023 року на даху діагностичного відділення лікарні встановили сонячні панелі, перебоїв у роботі УЗД апарата не було. Бо я знаю, що в мене узол, то я обслідуюсь два рази в рік. Гадаю, що має бути в кожному відділенні сонячні батареї, бо зараз на даний момент може і світло пропасти, ви знаєте, це наша ситуація. Ну, комфортно, удобно, знаєш, що не викачиться світло під час процедури. Мирослав Комендат, лікар ультразвукової діагностики, каже, що раніше у лікарні були перебої електроенергії. Через них не вдавалося повністю провести діагностику пацієнтів. У нас проходять обстеження всі пацієнти, з усіма практично патологіями. Черевно-опорожні, нирки, сечовий хор, вагітні. Всі тут в нашому діагностичному відділенні проходять обстеження всі пацієнти. І наскільки нам важливо, ну, це дуже важливо, тому що раніше у нас, якщо пропадала мережа, пропадала електроенергія, то у нас відключалася апаратура, а ще особливо під час війни це було екстреному випадку. А зараз ми навіть не відчуваємо. Ми навіть не відчуваємо, що в нас пропадає мережа. Загальна вартість сонячної електростанції, яка складається із 60 сонячних панелей потужністю понад 32 кВт, становить 863 тисячі 744 гривні. Сонячна система встановлена в рамках договору про благодійну діяльність між благодійною організацією «Благодійний фонд Українська біржа благодійності» та громадською організацією «Екоклуб». За 8 місяців вона виробила майже 25 тисяч кВт електроенергії, що дало нам економію 157 тисяч гривень. Ми зараз синхронізували роботу нашої сонячної електростанції із генератором 100 кВт. Для того, якщо виключається електроенергія, тоді електроенергію в мережу подає не тільки генератор, а й сонячні батареї. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин. Суспільне. Новини. Житомирщина.